30 вересня працівники бібліотечної галузі відзначають своє професійне свято. Олександрійських бібліотекарів привітали напередодні у Палаці урочистих подій. Професія бібліотекаря, так як цілий ряд таких професій, як лікаря і педагога, найгуманніші професії у світі. Саме ви і саме вам людство довірило зберігати найцінніший спадок, наше духовне надбання в храмах культури, в бібліотеках. Сьогодні в централізованій бібліотечній системі міста функціонує 13 бібліотек. У кожній з них працює колектив творчих, професійних, ініціативних фахівців, які постійно вчаться і вдосконалюють свої знання та навички. Бібліотекарі сьогодні повинні йти на крок попереду, щоб бути корисними та потрібними нашій громаді. Тому ми активно займаємося проектною діяльністю. У 2018 році ми отримали перемогу в двох грантових конкурсах. Також фінансування отримали від Міжнародної організації з міграції. Щороку кількість читачів, які приходять до міських бібліотек, зростає. Кожен захід, який проходить у закладах культури, вирізняється індивідуальністю, інтерактивністю та непередбачуваністю. Кожна бібліотека має своє обличчя та особливості. Наш заклад знаходиться на мікрорайоні Перемога, бібліотека філія номер 10. Щодня нас відвідує понад 60-70 користувачів. У нас працює інтернет-центр, який користується попитом, який надає безкоштовні послуги з доступом до всесвітньої мережі інтернет. Наші користувачі в основному це діти та люди пенсійного віку. Особливість наша в тому, що ми являємося єдиним осередком на нашому мікрорайоні, так як будинок культури у нас не працює, і ми намагаємося об'єднати нашу громаду навколо своєї бібліотеки. Подяками міського голови за майстерність та професіоналізм нагородили кращих представників бібліотечної справи. Відзначили і ветеранів, для яких роль бібліотекаря стала професією на все життя. Святкового настрою присутнім додали виступи вокальних та хореографічних колективів нашого міста.